особисту зону поставили. Особисту зону, так. Ну і там буде ще трошки техніки. І техніка, холодильник, так. Так зараз виглядає оновлена палата для пацієнтів відділення екстреної медичної допомоги. Невдовзі у медзакладі планують розпочати прийом пацієнтів, каже заступник міністра розвитку громад і території України Іван Лукеря, який оглянув хід реконструкції. Ми побачили фантастичний прогрес за місяць по реконструкції приймального відділення. Ми сподіваємося, що за пару тижнів приймальне відділення вже буде приймати перших пацієнтів. Це ми можемо точно констатувати одне з кращих приймальних відділень, яке зроблено. Розташовано так, як потрібно. Налаштований вже? Так, інсталяцію пройшли вже. У відділенні також встановили цифровий рентген-апарат. Завдяки новому обладнанню діагностику пацієнта проводитимуть максимум за 30 хвилин. Після чого хворий одразу зможе отримати потрібне лікування, стверджує директор департаменту охорони здоров'я Запорізької обласної адміністрації Олексій Кулинич. Всіх тих кейсів, які ви бачили, це виклик лікаря, це виклик медсестри, який може провести пацієнт самостійно, не кричати і не його почують в якому будь-куточку цього відділення. Також є відповідне медичне відеоспостереження в режимі цілодобовому, пацієнта бачить. Також на завершальному етапі роботи з термодернізації головного корпусу лікарні, які проводять завдяки програмі Європейського інвестиційного банку. Загально там майже під 27 мільйонів, 27,5 мільйонів. Вартість того проєкту, який ви бачите, що стосується термомодернізації головної будівлі даної лікарні, складає сумарно 135 мільйонів. Частина цих – це на будівельні роботи і на придбання деякого не високовартісного обладнання. Інша позиція, що стосувалася поставки рентгенового обладнання – це інші кошти, які виділялися державою як субвенція. Вони були закуплені для всіх опорних лікарень, в яких розбудовуються зараз в області приймальні відділення. Саме до них були поставлені такі рентген-апарати і апарати ультразвукової діагностики. Загалом по Запорізькій області протягом цього року мають відновити 9 приймальних відділень медзакладів. За словами Олексія Кулинича, роботи вже завершені в лікарнях Мелітополя, Бердянська, Полог і Васильівки. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.